Друже, привіт! А на зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні хочу проговорити з тобою саме про спорт. Банально, всі про нього говорять, багато мотивації. Що тут ще скажеш? Хочу сказати одну таку річ, яка зробить твоє тіло таким, яким ти цього захочеш. І це реально. Багато людей пробують, я спостерігаю за ними, вони пробують. Місяць-півтора, не бачать результатів і здаються. Все, вони йдуть і кажуть, ні, знаєш, тримати якесь спеціальне тіло, спеціальні можливості. Я хочу цей стереотип зруйнувати. Я, коли починав займатися спортом, відвідував, точніше, був в такому маленькому оточенні, яке вживало алкоголь, тютюнові вироби. І що ти думаєш? В цей момент я хотів стати гарної, стрункої форми, щоб була накачана біцуха, так як стандартно всіх пацанів, всі хочуть, щоб була біцуха велика, так? А потім вже трансформовується до того, щоб кожен м'яз гарно виділявся. Але коли я стояв з сигаркою і з келихом пива, я щось не відчував себе не в тому напрямку, тому що мрія була там, а я туди їду. Тобто, як на карті план, так? Тут бути, мати сексуальне, здорове тіло, тут, а я їду взагалі в інший напрямок, не це. І знаєш, що я зробив? Я почав відкидувати погані звички. Я зробив так, щоб кинути курити. Слава Богу, вже пройшло багато часу, як я це зробив. І кинув вживати алкогольні напої. В такому активному розмірі, як я робив попередній раз. І знаєш, це було боляче, оскільки та компанія, я з нею далі підтримував контакт. Вони деколи могли посміятись, пожартувати, сказати щось таке, що могло зачепити, поранити в душі. Але все рівно, я з ними ходив, мені було приємно, тому що було багато інтелектуальних тем, які ми піднімали. Крім того, я собі ходив ще на стадіон, на тренажери. Просто взяв, ходив, коли вони собі пили пиво, я біля них займався спортом. І знаєш, що пройшов рік, потім пройшов другий рік, в компанії почали зникати люди, які вживають алкоголь і тютюн. Банально, компанія, яка у нас була з 7 чоловік, майже всі кинули курити і пити. Я не буду казати, що я їх всіх заставив це зробити, тобто я показав їм як приклад. Я цього не буду тобі казати, я скажу те, що навіть одна людина, покращивши себе, може допомогти всім іншим людям. І знаєш, друже, багато людей, які зараз є у моєму житті, вони не курять, палять дуже мало людей. А ця компанія, з якою я тоді гуляв, вона зараз залишається моєю компанією. Це мої друзі, хороші, з якими можна поспілкуватися. І вони майже ніхто не курить. Одна людина залишилась, яка вживає цигарки. Ну, з алкоголем це інше питання. Кожного мірки свої. Але чому я хочу донести оце відео для тебе? Якщо ти хочеш займатися спортом, якщо ти хочеш це побудувати, подивись на карту, подивись, де ти, от яким ти хочеш бути. І подивись, наприклад, шлях, який тобі треба пройти. Подивись, що ти вірний шлях маєш. Якщо ти десь куриш, чи ти вживаєш алкоголь, подивись, що тебе воно притягне туди, куди ти хочеш. Чи, можливо, це в іншу сторону тебе відштовхує. Зупинись. Хочеш гарне тіло? Збудуй його сам. Тому що дії допоможуть тобі. І немає значення, що думають оточуючі. Якщо ти за думкою оточуючих йдеш, то подивись відео про критику. Воно тобі допоможе. Я сказав все, друже. Бажаю тобі гарного дня, будуй своє тіло сам. Щасти!